Господи, помилуй,
Володимира нашого, Ігора Боголюбива, єпископів наших, і Ярослава, який вибори, весь священичий діяковський монаший, чим Бог бережний народ на заправлені все віс, благородний повсякчазавних, кундатрів, благодиці святого храму цього, і всіх вас, християн, нехай поменяться. Yeah.
очі викликаючи, взиваючи і промовляючи. Христос,
Oh,
Спаси, Боже, людей Твоїх, благослови, спадкоємство Твоє. Милості Твої, істини, ми прийняли Духа Небесне. Господи Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Просивши самі себе і один одне, все життя наше Христу Богові віддаємо. Господи! Бо Ти, освячення наше, Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віки. Ісусу Христу. Всіх вітаю. Я все-таки всім ще раз дякую за молитву. Хай Господь благословляє. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки віки. Слава Тобі, Христе Боже, уховання наше, слава Тобі. Христос, що воскрес
воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами причистий своїй Матері, святих, славних, сихвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, бо святих отця нашого, Іоанна Золотуста, архієпископа Константинограда, і святого отця нашого, преподобну мучениці Теодозії, діви і святого священомученика Єсафата, і всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і чоловіколюбий.